В ефірі слов'янська християнська радіопередача «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Спросить Бог тебе, спросить Бог тебе за твої поля, за твої поля. Як трудиться ти на них? Нёс ли свет Христа? И замкнул уста, жил лишь только для себя. Пойдем, пойдем расскажем о любви Божией людям. Я народилась у 1940 році. Мої батьки на той час ходили до православної церкви. У сім'ї у нас було 8 дітей. 4 дівчата, 4 хлопці. Я була третьою, коли мені приблизно було 7 років. Я пам'ятав, як приходив до на нашої хати старик і свідкував про Слово Боже та Ісуса Христа. Моїм батькам і через деякий час мама повірила першою в нашому домі, за що, слава Богу, на той час була община баптистів у нашому селі. Я пам'ятаю, як мама забирала нас на зібрання, і пройшло десь 10 років, як батько також віддав своє серце Богу, за що слава Богу. Опишу трохи за батька. Батько народився в Нью-Йорку, Баффало. Згадаю, як розповідав, що приїхав на Закарпаття. На той час Закарпаття було частиною Венгрії. Коли він приїхав і хотів повернутися назад, но на свою родину, землю, то вже не зміг повернутися у США, бо виїзд закрили із-за військових собитій. І він залишився на Закарпатті і так одружився на мамі. Батько був із грамотної сім'ї. Він також був грамотним. Він розмовляв на 7 різних мовах. У батька залишилася сестра у США. І вона так хотіла, щоб він повернувся. І вони переписувались письменно. І так опишу трохи про маму, що залишилося в пам'яті. Мама була півсирота. Її мама померла, коли їй було 10 років. Вона залишилася із батьком. Її батько був заможний. На кожне свято мамин батько по обичаю всім односельчанам даром роздавав пшеничну муку. І люди були дуже задоволені його добротою. Вітаємо вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Сіяч». Ми виходимо, як завжди, в цей час. І сьогодні
ми маємо прекрасну можливість ділитися з вами свідоцтвами, милостями Божими. Взагалі говоримо про те, в чому є сенс життя. Християни вірять, що життя людини, яка не знайшла порятунку в Бозі, взагалі не має сенсу. Біблія розповідає нам історію Еклесіаста, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Таким ім'ям назвав себе відомий своєю мудрістю цар Соломон. Еклесіаст вирішив перевірити, в чому сенс життя і що треба робити людині, щоб бути щасливою. Аж доки не побачив, в чому полягає щастя синів людських, які трудяться під небом за час короткого віку їхнього, пише він, Еклесіаста, 2 розділ, 3 вірш. Соломон описує різні шляхи, якими люди сподіваються знайти щастя. Цар шукав задоволення в багатстві, їжі, вині, музиці, красивих речах, будинках, але ніколи не отримав чогось більшого, ніж поверхневе, швидко минаюче щастя. Він прагнув пізнати мудрість, здобути освіту, але всі знання залишили його серце порожнім. Він намагався знайти радість у важкій праці, але зрозумів, що також не може заповнити цим порожнечу у своєму серці. У палаці Соломона було 700 дружин і 300 наложниць, але й вони не могли дати йому повної радості. Соломон зробив висновок, що життя, в якому немає Бога, порожнє, а сенс життя – в Бозі. Ось що він каже, Еклесіаста, 2 розділ, 22 по 26 вірш. Бо що буде людині на всю його працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем? Усі бо його дні лише біль, мука, його клопіт. Навіть уночі не спочиває його серце, і це теж марнота. Нема нічого ліпшого для чоловіка, як їсти, пити та зазнавати собі добра своєї праці. Я спостеріг також, що це з руки Божої приходить, бо хто може їсти і пити без нього, бо хто йому до вподоби, тому дає він мудрість, знання і радість. Грішникові ж накидає заняття збирати та нагромаджувати, щоб лишити тому, хто до вподоби Богу. Та й це марнота й гонитва за вітром. Але ось що каже його батько Давид, про якого Слово Боже каже, що він був людиною по серцю Богу. Він каже в 16-му псалмі, 5-м віршом, «Господь – то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя». Тож сьогодні до нас в студію завітала сестра Анна Цибиленко. На сьогоднішній день їй 79. Межі її пройшли по прекрасних місцях, як вона буде нам свідчити в цій передачі. В 32 вона залишилася без чоловіка з 8 дітьми, яких потрібно було виховувати. Найстарші було всього 11. Запрошую вас прослухати це свідчення. І нехай воно буде вам на благословіння та підкріплення вашої віри. Господь – це частка моя. Хоч ноги свої об каміння збиваю, все ж в небо дорогою вправди іду. Служити всім серцем тобі я бажаю, з тобою лиш, Боже, до цілі дійду. Я до кінця земну дорогу, як твій слуга, хочу пройти. Каміння гостре ріже в ноги, але мій спасе бачиш ти. Каміння гостре ріже в ноги, але мій спасе бачиш ти. Я до кінця спасіння пісню, як щастя хочу донести. Буджу свій край, поки не пізно, бо так багато.
бажаєш, Боже, ти. Будь у свій край, поки не пізно, бо так бажаєш, Боже, ти. Я до кінця свій хрест терпіння без нарікань хочу пройти. Життя, мов море, реве та пінить, той рев спокоїш, спасе ти. Життя, мов море, реве та пінить, той рев спокоїш, спасе ти. Та в небі я сам з собою, лише ти спасе проведи. Серед гарячих ночей бою своїх вести бажаєш ти. Серед гарячих ночей бою своїх вести бажаєш ти. Кінця земну дорогу, як твій слуга, хочу пройти. Каміння гостре ріже в ноги, але мій спасе бачиш ти. Каміння гостре ріже в ноги, але мій спасе бачиш ти. Перше, як розказати своє свідчення, я хочу сказати слава Богу, лиш йому, єдиному слава. Я хочу подякувати за милості Божі, який він проявляв до мене і до моїх дітей. Це було на Україні в Закарпатті. Я вийшла замуж у 1960 році у селі Ком'ята. В молодості думала про життєві турботи, построїти хату, мати своє хазяйство, так, як і всі думала. Коли я була вагітною, у мене обнаружили недостаточність мітральних клапанів, це рожденний порок серця. Лікарі строго запретили родити дітей, але я на то уваги не звертала. Я знала, що мій дорогий Господь укріпить. Так проходило життя. У нас народилось 8 дітей. У 1968 році мій чоловік Андрій захворів. Ми звернулись в обласну лікарню. Коли лікар обстежив і запитав мене, де ваш чоловік працював, я розповіла, що він був на заробітках в Алтайському краю. Тоді лікар сказав, що він там отримав облучення на селезенку. Тоді лікар сказав, я вас не лякаю, но ваш чоловік не проживе більше, як 3 роки. Я то не могла повірити.
і надію положила на Господа. Але так, як я думала, не сталося. Як лікар сказав, так і сталося. Мій чоловік помер у 1972 році. Так Бог розпорядився моєю земною дорогою. Осталась одна і 8 дітей. Старшій тоді було Марії 11 років, а другі всі менші. Після втрати я більш стала шукати близості з Богом. Я багато стала постити і молитися. Все віддала Божі руки, і Бог мене вів своєю могутньою рукою. Мені часто снились сни, що я путаюсь у винограднику на полі і не можу вийти на дорогу. Тоді приходив юноша в білій одежді і брав мене за руку і виводив мене на просторну дорогу, і його не ставало. За що слава Богу, багато раз так продовжалось десь 1.5 або 2 роки. На Закарпатті люди займались вирощуванням продукції – помідори, капуста та інші продукти. Ми вивозили в інші міста – Львів, Червоноград, Ров, Соколь та інші місця. Продукцію ми грузили на грузову машину, а самі ми їхали на поїзді до назначеного міста і там торгували. Коли у мене було небагато капусти, то торгувала сама. А були випадки, коли багато було капусти, тоді Бог мені посилав покупателя, і він забирав всю продукцію. Одного разу я стояла у самому кінці базара. Капусти було дуже багато. Покупатель підійшов до мене і питає: «Це вся ваша капуста?» «Так», він мене питає, «чи хочу я здати оптом?» Я згодилась. І він говорить: «Я пройшов весь базар, капусти дуже багато, а біля вас мене якби Бог остановив». Слава Богу, так багато раз виходив мені на зустріч мій дорогий Господь. Коли я вивозила продукцію, я оставляла дітей на старшу дочку Маріївку. Їй було 11 років. І 7 дітей оставляла на неї. Мої діти були послушні. У мене було хазяйство, корова, гуси, кури, свині, роботи було багато. Садили 10 тисяч капусти, то все було посадить і виростить і продати. Так само і помідори, всьому мені виходив на зустріч Бог, за що слава йому. Ми не мали недостатку ні в чому. Приходили пастирі і питали, як справи, як діти. Я відповідала: «Все добре, слава Богу». Із нашої помісної церкви я получала допомогу, поки діти були малі. Но я старалася
повернути, коли був общий збір у сьому церкві. Бог благословляв, діти мої були слухняні, згадую одного вечора. Ми всі були разом, і вони розказували, хто що зробив. Я була задоволена і собі подумала: слава тобі, Боже, за мої діти, хай би їх було не 8, а 16. Ми старались працювати так, щоб ми не були нікому у тягость. Так і було. Нам не треба було ні давати, ні допомагати. І всьому, що я робила, і мої діти бачили руку Божу. Не за те, що я була така вірна, а за те, що мій дорогий Господь милостивий і любви обильний. Наш Господь був з нами не днями і годинами, а кожну хвилину, слава йому. Коли мій чоловік помер, до мене приходили з школи-інтернату дітей забрати. Я не згодилась. Декілька раз приходили і убіждали, щоб я віддала. Я сказала: не приходіть більш, я дітей нікому не віддам. Так проходило життя. І коли хлопці закінчили школу, повідомили з воєнкомату служити армію. Старший Іван забрали, присягу не прийняв. Після забрали другого сина, Андрія, теж присягу не прийняв. І мені прийшло по пошті повідомлення явитися на воєнкомат. І там мене питали, чому ваші сини не приймають присягу. Я сказала: я вірю в Бога, і діти так само вірять в Бога. Наша Біблія не розрішає брати оружія. І за то вони не приймають присяги. І вони відслужили і не приймали присяги. І там рука Божа оберігала їх. У мене були потреби, но їх ніхто не знав. Тільки Бог. Працювала я багато, но я не уставала і не ізнемогала. Мене укріпляв мій дорогий Господь. Вся слава належить йому, тільки йому. Був один рік, коли діти були малі, посадила капусту, а капусту не вродило. Багато було дощів і все замочило. Я тоді подумала: будуть помідори. А помідори теж не вродили. Був мороз і змерзли. І надія тільки на Господ. І думала про свою проблему. І через 2 дні приїжджає до мене чоловік, якого я не знала. Він був із другого села. І питає: то ви, каже, Анна Цибеленько? Я кажу: так. То у вас осталось 8 дітей? Так, я, каже, суботник. Я був на заробітках і заробив. І ми з жінкою рішили вам допомогти. Цьому мені Бог вийшов на зустріч. І рішив мою проблему, за що слава йому.
і дуже благодарна Господа, що він почув мою нужду. Коли хлопці повернулися з армії, їхали у Германію на заробітки. Вони виросли без батька, але їх Бог благословив. Вони по строїтельству все вміють робити. У 2003 році ми емігрували до Америки. 5 дітей приїхало зі мною, 3 остались на Україні. Вони мали свої хазяйства, свої хати, не захотіли до Америки. У мене на Україні 3 дітей, 21 онук. У Америці 5 дітей, 20 онук і правнук 22. Все не можна описати. Дякую Господу за те, що поміг виростити мені 8 дітей, і всі служать йому. У прошлому році мені хотіли зробити операцію на серце. Я відмовлялась, але вони настоювали і говорили, що після операції буде краще. Я згодилась, а сама думала, що я буду молитися так, якщо то від тебе, Боже, то все устрой і благослови, а якщо не від тебе, все розруш. Операція була назначена на 29 іюня. Чекали, підготовляли лікарі всі. Тест пройшла, приблизився день на операцію, і 28-го подзвонила, операція не відбудеться. І тут Бог проявив милость, дав свою відповідь, за що, слава Богу, я буду закінчувати свідчення. Бажаю всім кожний день читати Біблію. Вона підкріпляє, мудряє нашу душу, щоб нам не ослабіть і дійти до желаної цілі. Может быть, вы замечали порою, как втихомолку скрывая от нас, мама поспешно смахнула рукою слезы, что взор застилали не раз. Мамины слезы, а мы убегали в беспечности детской, забыли про них. Мамины губы молитву шептали, чтобы Бог нас непослушных хранил. Годы прошли, стали дети большими, только у мамы все больше тревог. Мы для нее остаемся такими ж, сколько не пройдено было дорог. Мама родная, часто не спится, дети так редко внимательны к ней. Только она будет снова молиться Богу за нас, непослушных детей. Thank you.
благодарны вам, мамы родные. Всю свою жизнь вы прожили для нас. Вы нам прощали все наши провины, слезы ваш взор застилали не раз. Мамины слезы, то время настанет, Бог за труды вам награду воздаст. И навсегда уж тогда перестанут слезы у матери литься из глаз. Мамины слезы, а мы убегали в беспечности детской, забыли про них. Мамины губы молитву шептали, чтобы Бог нас непослушных хранил. Часто снилися вам сни, що ви десь заблудилися тут, і шукаєте виходу з виноградника. То що виходить в житті, в реальному житті? Якісь були такі проблеми у вас чи як? І я коли розказала, у нас один старик до мене все приходив і питав мене, я якому розказала, а він каже, це правда, ти каже, у винограднику путаєшся, ось у дітях моїх, малі діти, тися путаєш, каже. І тобі ангел виходить на зустріч і бере тебе за руку, каже. І так було. Це продовжалося, більше як рік, півдро, може, не знаю, багато. Доки і знаходили діти, такі різні виходи з ситуації тяжкі. Доки діти не підросли. І по тому, як його не стало і не стало. Я вже й молилася, щоб було, не було. Не приходив більше той юнак. Ні. Виводити вас з виноградника. Папко, ви ще розказували нам, що вам Андрій снився, як він співає в хорі небесному. Коли помер, та приснився мені сон. І каже мені ангел, теж у білому одежі. Дивися, каже, де твій Андрій. Там співає у хорі. А там хор сидів великий, усі в білій одежі. Ну, не спомниш усе. Бабко, а як ото, коли ви собрання не пропускали? Ми ніколи собрання з дітьми не пропускали, як я була вдома. Люди на огороді працюють, бо під вечір добре робити, бо прохладно маяку, як у день. А ми на зібрання треба йти, ми оставляли все, пішли і на зібрання. І дивилися, що там на огороді 10 тисяч капусти, правда? І люди це все бачили та кажуть, як би її город не родив, кить вона зібрання і пішла, каже, із дітьми. Багато би можна було. Але родив, да, бабка? Город родив. Та й усе. Коли Андрій помер, я так собі сіла, дуже задумалася. Та думав, мені 32 роки. І Андрійові було 32. Думав, так тепер буду працювати, бо мені ніхто не допомагав і не давав. І то сработало. Так було. При Божому благословенні так воно і прийшло. Так воно і прийшло. Ніхто нам не давав і не допомагав. І на сьогоднішній день ваші діти всі віруючі? Всі. Не мали проблем з дітьми? Оце той юнак, що появлявся і все годив вас. Да. Тому, що ви переживали за дітей? Усі внуки вірні і діти вірні. І їх Бог так благословив,
Вони від без батька виросли, мої діти. Хлопців так Бог благословив. Вони такі спеціалісти, що якби хату построїли, то до ключа можуть зробити. Все. Як там написано, що він є батько для сиріт. Сиріт. А такий батько, якщо Господь є батьком, то хто може краще виховати дітей, правда? Так, да. Я ото собі думала. Думав, Андрій, а не є? І вони все знають робити, все. А коли ще маленькі були, вони також все знали. У нас було господарство, вони знали, що корову треба погодувати, почистити з-під корову. Треба свині напоїти, бо ми на городі. Треба все зробити. Ну, а зараз буває так часом, що треба дітей в собрання заставляти ходити. Ну, їх не треба, ні. Самі йшли? Самі йшли. Не треба було ні діти заставляти. І ми ніколи не оставляли собрання. Я говорю своїм усім тут дітям та й внукам. І там на Україні, коли дзвоню, кажу, ми собрання ніколи не лишали, і ми не виділи в тому ніякого ущерба. Ніякого. Бог благословляв так. А де? І скільки вам сьогодні років? 79 буде у февралі. Як я дожила? При всіх труднощах і навіть при фізичному, як я дожила, здоров'ю слабому, Бог дав вам рожденний порок серця, і я дожила до цього часу, як? І восьмеро дітей виховали? Да. При допомозі батька, який є батько-сиротом, Бога нашого? Я так сяду, та думав собі, бо дома не було коли думати. Бо так багато було праці. Я дуже много працювала, дуже, бо я так не хотіла, аби мені когось давав або допомагав. А з церкви мені там трохи вділили були. Я старалася, коли в церкві збір і час грошей. Назад. І в кінці, дивіться, ще на старість Господь подарував вам таке от благословіння, що ви можете в Америці вже тепер відпочивати. Ну, так не хотіла їхати в Америку. Кажу, Володю, у мене Володя, що взяв із Каліфорнії. Кажу, Володю, я так не хочу йти в Америку. Кажу, ну чого нам іти, у нас усе є, кажу. А він каже, ось, люди дають по 10 тисяч доларів, щоб бачили Америку, а ти нас не хочеш вести. А я сіла одного разу та думав собі, ну що робити так? Володя особенно дуже би вийшов. Та сілам та думав, та прийшло мені в думку такої. Ми усі зрослі. Ідемо, усі взрослі, та кожен буде проходити до другого спонсора. Ну, та думав, і все зроботать може. Я так подумала, та кажу, ну, Володю, добре, ідемо. Ідемо, кажу, або під не получимо всі беженця, нікуди не йдемо. А він каже, добре. А я пішла туди, до перша до консулаці, як то звати. Я пішла перша, ну, думаю, вони підуть до других, а вони всі зад мене. За мною. І всі пішли до того самого. До того самого і пройшли почти нічих не питала. Я відповіла. І всім дали. І всім дали.
Прийшли ми після обіда за результатом, а той відкрив окошко, що давав результат, та дуже усміхнувся, як американці знають. Та каже, ваша вся сім'я получила беженця. А Володя мені каже, мій не вигралась. Ну, кажу, не виграла. Значить, і на це є воля Божа. Те, що я туди подумала собі. Думав, я мав уйти туди. Якщо Бог вас так проводив все ваше життя, ну, ви завжди бачили руку і Божу, до цього часу. То і до цього часу він є з вами, mm-hmm. і по його волі. До ви, цього часу. Його воля була на те, мене щоб ви такое, сьогодні тут були. Да, в мене такое серце, але ще все Бог мені дає. І вже тепер дивіться, яке ваше потомство велике. Є більше як 40 внуків, mm-hmm. і вже більше 20 правнуків. Mm-hmm. То є праці вам? Тільки да. вже на іншому полі, правда? Молитися. То ви працювали, коли угу. були молодші, на капусті, помідорах, а тепер да. таке поле, де треба за душі молитися, no. перед Богом стояти. От, і таке благословенне життя. Хоча було наповнене труднощами, але Бог вас не залишав. Не залишав. Ніколи. Чи були якісь такі моменти у вас, що ви хиталися в вірі? Ну. Не було навіть такого, так? Mm. Завжди бачили Бога mm-hmm. в своєму житті. Завжди. Не днями і часами, як ту їм написала, ага. кожну минуту я бачила Бога. Що би сказали тим, хто переживає якийсь тяжкий час і думає, чи Бог мене забув, чи, може, не чує? Чує їх Бог? Звісно, чує, лише треба вірити йому. Бог усіх чує. Шукати його завжди, да, бути шукати, близько з ним бути. Я не проти записок, що дають у зібранні. Угу. Записки, помоліться і все. Я не проти. Но я люблю, аби я получила на свої молитви відповідь. Не а для того, щоб отримати угу. відповідь, отримати відповідь на свою молитву, угу. треба ту молитву звершати, да. щоб це була ваша да. молитва, правда? Да. Щоб вона була як той да. багатотисячний голос. Думав, я не проти записок, но я люблю, бо мене Бог чув. І вас Бог чув? Да. І відповідав? І чує й тепер. Мене як є така нужда, остра, я получав відповідь. Дуже важко йду деколи на зібрання, дуже серце погано. Но серце погано, но віри не є в мене, Бог мене зцілив. З вірою не погано, так? Та дуже, або йду. І навіть дивіться, ви молилися про те, що, Господи, якщо твоя воля, то хай не буде цієї операції. Mm-hmm. Дійшли до самої операції. Да, і в той день відмінили. Так, да, 29-го мала бути, а 28-го подзвонили. Операція не буде. І скільки мене готовили. І врач зі мною говорив, врач навіть з Германії, що мав мені робити операцію. І не состоялося. І вже пройшло і більше року, так? Так, да, більше часу. Року. І ви з нами тут. Ну, на землі, я ще, слава Богу, да. діти радіють тому, що ви да. з ними. А так, хто його знає, якби було да, з цієї я операції? Дуже, значить... Да, у мене імунна дуже слаба. Я угу. все така слаба, устала постійно. Айбо усе мене Бог укріпить та далі. Угу. Далі, далі. Слава Богу. Та й вже буде 79 років. Ну, при таких условиях. Вже велика крепость, як каже ага. Святе Письмо. Так, да, до 70 при кріпості, а це вже велика кріпість. Скоро 80. Таке життя моє було. Що би ще сказали молодим людям, які будуть вас слухати, що би ви їм сказали? Як життя своє проводити? Так, да, читайте, уділяйте час читати Біблію,
І з чим була, ту й написала, але хоч один день пост молитва. У кожному домі би була. В тиждень? Так, да, хоч один день. Я два постила, вівторок і п'ятницю. А тепер тільки п'ятницю, вже нема сил. Угу. То ваше таке побажання, щоб кожного дня читали Біблію? Так. Да. Моє таке бажання. Уділяйте, як би не було, уділяйте тільки часу прочитати дві глави, три, що там таке? Скільки то займе часу? Скільки можна поробити? Не можна не знати, що поробити. А почитати Біблію. Зростає віра. Да, зростає. Знання Бога, ближче да, стояти до Бога. Да. І один день кожна сім'я могла б собі зробити пост, п'ятницю. Один день. То тяжко війти в кулію. А як війдеш у кулію, то ледве чекаєш п'ятницю. І ви бачили результат да. вашого цього такого подвізання да. в постах? Так. Да. І ми бачимо, ми чуємо про цей результат. Так, да, хто хоче видіти чудеса, пост молитва. Угу. Мені подобається цей приклад, який записаний в Євангелії, де Христос приводив притчу, угу. коли загубилася драхма. Угу. Так? І жінка що робила? Мила. Да. Мила хату, поки не знайшла її. Да. І то, може, в цьому і залежить наше подвізання таке, що нам потрібно, як в такому сказати, можна так, нести цю хату. А потім... Піст, молитва, зближення з Богом, пізнавання Бога через Його діло. Слово. І, каже, знайшла її. Да. І радість була велика, покликала подружок своїх. Усіх, обуся радували з ним. Так, і життя от пройшло, і у вас теж є ця велика радість. Бачите своїх дітей, внуків, всі в церкві, всі знають Бога, всі ходять мені, з Богом. Так, да, мені так жалко, чиї діти пішли в мір. Мені їх так жалко. Я собі деколи сижу та думав, Господи, що б я робила у мої діти в мірі? Я б не знаю. Мені би дуже погано. Але ви завжди в житті стояли на сторожі, хоча залишилися одною, в 32 самі виховували дітей, але сторожа була завжди на місці. Да. Слава Богу, чудове таке свідчення ми від вас почули. Но... Я думаю, що для слухачів наших також це буде таким благословенням почути, про явні дії Господні, коли близькі живуть і ходять з Богом. І бачать Його, відчувають Його щохвилини. Так, я навіть і мислі не думав без Бога, як ото жити. Я не уявляв у собі, як ото жити без Господа. Ви все своє життя, батьки покаялись, коли ще ви були малими, чи покаялись ще до того, як ви народились? Ні. Мені вже було десь 7 років. 7 років, як вони покаялись. Тобто все ваше майже життя ви, да, я ви помню, знаходитесь як, в як до нас церкві, один старик приходив та свідчив. Угу. Свідчив, а я так прислухалася. І мама покаялась, мама потім перша. Тато. Угу. І ми всі пішли за маму, усі діти. Угу. А потім і тато. Угу. А, де чудні та дивні діла Божі, то непостижимо разуму людському, хіба який тот разум був непостижимо. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже, Вседержителю.
праведні та істинні путі Твої, Царю святий. Хто не побоїться Тебе, Господи, бо Ти єдиний святий. Всі народи поклоняться, бо Ти єдиний святий. Свят, свят, Ти єдиний святий. Свят, свят, Ти єдиний святий. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю. Праведні та істинні путі Твої, Царю святий. Хто не побоїться Тебе, Господи, бо Ти єдиний святий. Всі народи поклоняться, бо Ти єдиний святий. Свят, свят, Ти єдиний святий. Свят, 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 Ти єдиний святий. Радіостудія «Сіяч» запрошує вас до вечірньої молитви. Тихий час вечерній, добрий наш Отець, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за добрий час, який ми мали сьогодні в цій радіопередачі. Ми дякуємо Тобі за цей день, який проминув, Ти благословляв його, охороняв наше життя. Ми дякуємо Тобі за всі благословіння, які були в цьому дні. І тепер просимо, поблагослови ніч, яка перед нами, нехай Твій захист, Твоя охорона буде над кожним домом, над кожною сім'єю, всіх, хто десь в дорозі, благослови і збережи, ми просимо це. І якщо Ти дозволиш нам вранці взавтра прокинутись, також поблагослови наше життя. Ми молимося і просимо в Тебе Твого захисту і Твоєї охорони, і благословіння для всіх, хто потребує Його в Тебе. Тобі єдиному вічна слава, нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Отче наш, живеш на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а увези нас у лукавого, бо Ти є Царство, і сила, і слава в віки. Амінь. Отец наш, все долги ты нам, помоги обиды все прощать врагам. О, как мало силы, что веди вперед, веди до могилы. Пошли, Отец, нам благодать сердца, говорящим словом и Твоим дитям. Просьбы и молитвы Ты не отклони, тихий час черни, благодать пошли. Просьбы и молитвы Ты не отклони, тихий час вечерний, благодать пошли.